З приходом зими більшість пернатих відлітає у вирій, та є й такі, що залишаються на батьківщині. При різких похолоданнях і особливо снігопадах птахи найбільше страждають від нестачі корму, ніж від морозу. Навіть свійським пернатим зараз доводиться не солодко. Тяжело птицям, ну як, кормити треба хорошо. Головне – піща голубям. Будуть хорошо кормити, не це, а піща. Скільки раз на день ви їх кормите? Два рази. Аби нагодувати диких пташок, зовсім не обов'язково витрачатись. Кормушку можна зробити із підручних засобів. Якщо у вас є пластикова пляшка або порожній пакет з-під соку, не поспішайте викидати їх на сміття, адже вони можуть стати чудовими годівницями для пташок. Досить вирізати віконечко для корму та причепити дріт, на якому триматиметься годівниця. І ось кормушка готова. Один такий виріб може врятувати життя не одному птаху. Головне – потім не забувати його наповнювати. В якості корму використовують як різноманітні зерна, так і хліб. Тільки білий. Житній пташкам не смакує. Не дозволяють голодувати птахам і скаути, які навчаються у Красноармійському НВК. Ми вішаємо скворечники не тільки по всьому місту, але й в селі Красном. На зиму ми заготовляємо корм для синичок. Вони дуже люблять ось такі маленькі годівнички. Їх можна дуже просто самому зробити. Треба взяти маленьку проволоку, нанизати на неї шматочки сала та ось так от закріпити. Щодня діти слідкують за тим, аби годівниця не залишалась порожньою. Заповнюють її різними пташиними ласощами. Від холоду та голоду не менше страждають і чотирилапі друзі людини. Деякі городяни незадоволені їх присутністю у місцевих дворах, нарікають на сусідів, які підкормлюють безпритульних тварин. Але зараз для братів наших менших єдина надія на порятунок – це небайдужість людей. Жалко, звісно, цікаво, ця животинка така. Так везде, де бачу, там і кормлю. Беру куріні кості, топором мелко порубаю, і вони дуже добре. Варю кашу їм пшеничну і з додатком тюльки. Сергій вже 10 років підкормлює котів, допомагає також і собакам. Вони віддячують йому за доброту вірністю і завжди радо зустрічають чоловіка на порозі під'їзду.